Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми поговоримо про досить гучні буци самого Неймара. Буци з досить суперечливими технологіями, але досить гучною репутацією. Підпишись на канал, щоб не пропустити подальші цікаві огляди та корисні відео. А зараз ми поговоримо про Puma Future Ultimate. Поїхали! Перед вами Puma Future Match. І хоч у назві цього слова немає, правильно називати їх Future Ultimate. Те, що вони звуться матч, це не означає, що це та сама версія, у якій грають професійні футболісти. Ті буци, у яких вони грають, ви взагалі не купите ні в якому магазині, адже є серійна версія, а є версія конкретно під того ж Неймара, яку роблять спеціально для нього. У нашому випадку це не сама топова версія, адже є ще більш професійна, щоб було більш зрозуміло, це, напевне, аналог категорії Pro у Nike. Але вони дуже схожі на ту саму професійну версію, я б насправді сказав, що у буцах з нашого огляду можна грати на серйозних матчах. Давайте розглянемо, що в них є. Ну, по-перше, як завжди, дизайн. Він досить цікавий та незвичайний, досить виграшне кольорове поєднання, адже два головних кольори являються комплементарними. Що це означає, рекомендую погуглити, бо боюся, що не зможу нормально пояснити. Що стосується конструкції, то буци виготовлені по в'язаній технології. Зазвичай у великих компаній є свій унікальний матеріал для технології в'язання. У Nike це Flyknit, у Adidas Prime Knit, а от у Puma є матеріал Evonit. Нічого про нього не відомо, окрім того, що по суті це все одне і те ж саме з якимись незначними відмінностями. У даній категорії у нас навряд чи Evonit, але це щось максимально на нього схоже. Далі при виготовленні на в'язану основу наносять різне покриття, і у Boots Future Ultimate воно досить надійне та зачеписте, м'яке і тоненьке. А ще хочеться відмітити окремі зони для щеплення, які розкидані по поверхні. Це ось такі пупирки, які нагадують крупне зерно наждачки. Гадаю, що у м'ячика будуть проблемки, і в нього не буде шансів втекти від них у цих буцах. Язичка в них немає, адже це конструкція з носочком Fusion Fit 360, шнуровка з подвійними отворами, але пумовської фішки легендарної, де ви можете обирати, в які отвори шнурувати буци, тут немає. А от що нас реально цікавить, це ось ці помаранчеві зігзаги. Що воно взагалі таке? Це технологія від Puma, яка зветься PWR Tape або ж PVR Tape. Це стрічка, яка зроблена з подвійної сітки та еластичного трикотажу. Таке комбо забезпечує більш адаптивну та підтримуючу посадку. Але, скільки я дивився відомих оглядів, практично усі кажуть, що це якась нісенітниця і нічого ця стрічка не дає. По типу розкручена технологія, як і ACC у Nike, яку ніяк неможливо перевірити, чи взагалі вона існує, чи ні, і працює. Але насправді, щоб не бути прискіпливим, це все суб'єктивна штука, адже хтось реально взуває ці буци і такий: «Вау, як круто і комфортно, напевне, це саме через цю технологію». Ну і добре, адже це круто, коли є щось, за що конкретно хочеться взяти будь-який товар. Ну і наостанок, підошва. Це досить продумана і технологічна частина саме у цих буц, адже ми бачимо тут і багато різних елементів для щеплення з газоном, і різні шипи, частину з яких вони спулили у Mercurial, і, до речі, шипи трішки навіть м'якенькі, напевне, для кращої амортизації. Ці шипи точно не будуть сокотіти при ступанні на асфальт, це вам гарантую. Що ж, хто вже бігав в таких буцах, наполегливо просимо вас поділитися враженнями від Future Ultimate, а ті, хто ще не бігав у таких, напишіть своє враження від цього огляду та про ці буци у коментарях, чи взяли б собі такі чи ні. Не забувайте про те, де ви можете придбати найкращі спортивні товари, у тому числі буци Puma Future Ultimate. Посилання на наш магазин у описі до цього відео, а також не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропускати такі цікаві огляди. На цьому я з вами прощаюся. Бувайте!